військовий оркестр, святковий марш та урочисті залпи автоматів. Так розпочалося святкування Дня прапора у Львові. Урочистість відбулася зранку перед облдержадміністрацією. Під звуки державного гімну над площею підняли жовто-блакитний стяг. А в цей час над містом пролетів гелікоптер з державним прапором. Його пошили зі спеціальної тканини, призначеної для польотів ще торік, та зберігали на складі. І лише сьогодні він замайорів у небі. Львів'яни та гості, що прийшли на свято, ділилися враженнями. От ми з Башкортостану, ми вже приїжджаємо другий раз сюди, так? Ну, нам дуже-дуже подобається вас. То є нашої незалежності знак. Так що ми чекали того багато років, прожили багато літ під чужими прапорами, тепер живемо під своїм. Для мене, мабуть, свято прапора – це символ влади, символ держави, символ самостійності. І я думаю, що це вірно, що ми сьогодні його святкуємо напередодні Дня Незалежності. І оскільки віками боролися наші діди, прадіди для того, щоб сьогодні ми мали можливість святкувати і гордитися, що ми є українці, що ми є нація. А у центрі міста поряд з пам'ятником Шевченку відбулася вікторина зі знання історії прапора. У той нашій акції є популяризація Дня прапора України. Хоча це свято відзначається 9 років, історія в нього насправді дуже довга є. Ми не повинні мати ніяк ні червоний прапор, ні горських стрічок, адже український прапор, він і наш, ще з середини 12 століття. Львів'яни відповідали на запитання і отримували у подарунок невеличкі жовто-блакитні стяги. З якого року в Україні на офіційному рівні відзначає День прапора? 2004 році. Правильно. Це браво вам, вітаємо вас. Про День прапора – це дуже велике свято, тому що в 1991 році було вперше занесено синьо-жовтий прапор в стіни Верховної Ради України групою депутатів. Відповідно, воно стало основною підставою, на базі чого було проголошено незалежність України. І тому я рахую, що кожен українець, кожен патріот повинен святкувати це свято. Сьогодні ви мені дарите, дуже дякую. І скільки моїх сил, стільки я буду боронити цей прапор. Роздали близько 150 невеличких стягів, а також листівочки з історією українського прапору.